Студія продовжує роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. О 17-й інтерв'ю з депутатом Одеської облради Віталієм Саутьонковим. О 18-й розмови із політологом Вадимом Карасьовим про те, хто проходить до парламенту. І о 19-й ще одне велике інтерв'ю цього разу із Романом Сенніком. І далі до актуальних подій. Трагедія сталася у селі Чорноокнянського району. Там у приватному будинку чаділи четверо малолітніх дітей. За даними ЗМІ, дві їхні матусі у цей час перебували на подвір'ї у стані сильного алкогольного сп'яніння. Поліція розпочала розслідування про деталі справи. Спитаємо в Любові Гордієвської, начальниці відділу комунікації ГУНП в Одеській області. Вона з нами на прямому телефонному зв'язку. Любов, вітала вас. Доброго дня. Так, дійсно, сьогодні вранці до поліції зателефонували з повідомленням про те, що в одному з будинків Окнянського району виявлено чотири дитячі тіла. Діти загинули внаслідок пожежі. Поки що на місці працює слідчо-оперативна група Окнянського відділу поліції. На місці події виїхали керівники ГУНП. Після того, як ми отримаємо акт про причину займання від ДСНС, буде прийнято рішення щодо кваліфікації вказаної події. Без уваги правоохоронців не залишаться і обидві матусі. Тому я думаю, що може за кілька годин протягом там сьогоднішньої доби ми вже кваліфікуємо цю подію і будемо знати, які кримінальні провадження розпочала поліція, за якими статтями розпочала поліція провадження. Любов, дякую вам за включення. Це була Любов Гордієвська, начальник відділу комунікації ГУНП в Одеській області. Говорили про трагічну подію в Одеській області. У приватному будинку учаділи четверо маленьких дітей.